Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій за стійкою Микола Полосі в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ФМ. Всім привіт! З вами Коля Полосін. Це кіно Київ щотижня, в якому ми говоримо із людьми, які так чи інше пов'язані із кіно. Я називаю їх кінопрофі. Ну і власне сьогодні в нас е, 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 така цікава гостя, з якою ми дуже давно спілкувалися. Власне, це Оля Любарова. Вона є кастинг-директоркою, і вона є співзасновницею такого порталу, як Dreamcast. Оль, привіт, тобі привіт. Ну, власне, давно бачились, тому знову таки хочеться дізнатись, які реалії кастинг індустрії в Україні, так як зараз це відбувається. Самопроби, проби онлайн, проби, що змінилося так, за останній час. Поговоримо про Dreamcast. Да, і які там можливості, і я знаю, що там величезний потужний портал. Ну і власне, ті люди, які цікавляться, як отримати роль у проектах, ем, також буду вдячний, якщо порадишся, а точніше порадиш, що їм робити, що прокачувати. Окей? Окей, okay. давай почнемо із кастингу в Україні на сьогодні. Як він розвивається, що розвивається, чого не вистачає, як думаєш. Ну, зараз, в принципі, був короткий період під час пандемії, коли не знімали практично нічого. На час, поки всі адаптовувались до нових реалій, і е, зараз, напевно, я можу майже сміливо сказати, що знімають дуже різні типи контенту знову. М -м, ясно, що зараз є поправка на ковід, і там потрібні сертифікати для е, того, щоб приймати участь у зйомках і таке інше. Але е, тим не менш, знімають і серіали, і кіно, і реклами. Е, найбільше знімають, ну найчастіше знімають рекламу. І їх знімають багато, ну дуже багато компаній одночасно в місяць. Постійно я якби з серіалами напряму не працюю, але бачу, що багато моїх колег шукають акторів на серіали і бачу анонси нових серіальних проєктів. Також розвиваються зараз копродукції так. знову і тому, що ну, якийсь час знову ж таки копродукції не працювали через ковід. По суті, якби кастинг індустрія не стоїть на місці. Все працює, акторів шукають, акторів знімають. тому... Оль, ну... а скажи, ти сказала, що більш за все це ми зараз кажемо про Україну чи про Київ саме про зйомки? Більше реклами, а... там, серіали, фільми? Да? Ну, в принципі, взагалі ми розуміємо, що. Там, ну, напевно, 80% зйомок акумульовані в Києві, або навіть якщо е, проекти знімають не в Києві, то все рівно продакшн компанії з Києва їдуть кудись знімати проекти. Ага. А чому більше реклама? Це легше, це прибутковіше. Е, ну, це прибутковіше, і дуже багато компаній знімають е, реклами. І ну, якби це просто контент, який знімається завжди постійно, незалежно ні від чого фактично. Тому що ну, якби там алгоритм саме реклам я не буду переказувати весь uh -huh. ну тобто там компанії замовляють uh, собі реклами, але uh, ну, просто от я принаймні з своєї роботи можу сказати, що в мене буває там по 4-5 реклам на місяць, а uh, в той час як там може бути два чи три повнометражних фільми, uh, короткометражних фільмів теж багато знімають зараз авторського кіно uh, для режисерів, які там починають свій шлях встановлення, або uh -huh. в яких є якісь короткі. Історії задумки. Теж, ну по суті, на щастя, ще Український культурний фонд відновив програму розробки кінопроєктів, і також цієї осені був такий великий сезон зйомок тизерів для майбутніх повнометражних фільмів і серіалів. Це, що це у якості підтримки, так? Да? Це у якості підтримки. Тобто можна створити, я знаю, що от буквально там минулого тижня були теж а, у нас люди, кіномейкери там Костянтин Коновало, фірма Вітовська. Вони зняли тизер до вдова Коношевича, можливо, чула. І вони також заручились підтримкою УКФ. А, тобто вони умовно виділяють гроші на а, першу стадію, на тизер, на біблію там персонажів, на промоцію. А далі вже фестивалі, якісь фонди, які. С події я маю на увазі, отак це відбувається в українському е, кіно. Зараз я маю на увазі в плані підтримки кінопроєктів. Е, так, з приводу українського культурного фонду вони саме на написання сценарію дають е, зараз фінансування і зйомки тизерів. Тобто є проекти, які просто пишуть сценарії, є проекти, які е, також знімають тизери. Тому е, цієї осінь був такий великий тиз, е, ну якби сезон тизерів саме. Але український культурний фонд оголосив на наступний рік знову таку ж програму, тому це напевно літо. Осінь наступного року знову зніматимуть дуже багато тизерів. І, в принципі, по великому рахунку, я раджу акторам і тим, хто хоче включитись в кіноіндустрію, в кастинг-індустрію, слідкувати за тим, що відбувається в кіно взагалі. Ну, власне, слідкувати за пічингами Дрешкіно, пічингами там. Пічує від фільм Українським культурним фондом, тому що в принципі вони можуть там бачити реєстри списки компаній, які планують mm -hmm. зйомки, і таким чином знаходити собі проекти? Слухай, оце класна тема, то сказала знаходити проект. Mm -hmm. Да, от як умовно зрозуміло, що якщо людина професійна актор, він вже досвідчений, він колись чогось починав. починав. А да? як шукати проекти, де знаходити проекти, де знаходити зйомки, серіали, і як туди залучати? Тися, тобто, що потрібно, я маю на увазі, якщо ти молодий актор, наприклад, ти хочеш потрапити для початку, це може бути легше потрапити куди на рекламу. І звідти вже чи це не залежить абсолютно одне від одного. Абсолютно, абсолютно не залежить одне від одного. Якщо ти молодий актор, тобі найважливіше зробити якісні акторські матеріали. Це е хідшот, ну якби портрет, який там максимально е по справжньому твою суть. Тобто це дуже важливий момент, тому uh -huh. що коли е там роблять фото з ретуш'ю або фото, які не відповідають, ну тобто якісь там сильно абгрейдниці, і потім приходять на кастинг абсолютно інша людина, це, це ніколи не працює і не спрацьовує. Тому найважливіше це мати хороші акторські матеріали, е, декілька фото, відеовізитка, е, і це ну, те, що потрібно для того, щоб подати заявку на будь-який кастинг. Uh -huh. е, реклами і кіно, в принципі, не пересікаються, тому що ну, рекламний бізнес це одна історія, е, кіно це інше. Тому, е, по суті, молодому актору потрібно акторські матеріали, потрібно. Вивчити, ну, якби це можна погуглити, пошукати по кастинг-спільнотах, зрозуміти, хто в нас на ринку працює кастинг-директорами, хто працює в якому типі контенту, хто в серіалах, хто в кіно, хто в рекламах. І зрозуміти, куди ви хочете потрапити. Тому що, якщо ви, наприклад, хочете в серіали, то це одні люди займаються кастингом. Якщо хочете в кіно там, чи в авторське кіно, то так само це такий ресерч можна зробити. Наприклад, мені подобається. Фільму там якогось конкретного режисера. Я дивлюсь, якою продакшн компанією він працює, з яким кастинг директором працює ця продакшн компанія, і знайомлюсь з цим кастинг директором Наприклад, намагаюсь потрапити на будь-які проби так. для того, щоб закріпити це знайомство. Ага. Ну і само собою потрібен талант. Ну, талант, куди ж без нього? Окей, хорошо. Тут, в принципі, ясно. Ти кажеш, що можна пробувати шукати різні групи. Ви створили DreamCast. Розкажи про нього. Це великий портал, я заходив там. І для початківців, і для професіоналів, і для дітей, і для дорослих, абсолютно для всіх. Тобто трохи про функціонал mm -hmm. і про суть цього кастинг-порталу. Дякую добре. Dreamcast – це по суті декілька років тому я готувалась так само до одного з інтерв'ю і почала вивчати. Що говорять європейські кастинг директори про індустрію mm. е і натрапила на декілька європейських кастинг-платформ. Зрозуміла, що це дуже зручні портали за функціоналом. По суті, е ну якби і що немає е якісного аналогу в Україні, тому ми е власне його задумали і реалізували. Е по суті, е будь-хто може створити акторську сторінку на Dreamcast в відповідних категоріях: типу, професійний актор це актор з освітою, е непрофесійний актор це. Там можуть бути люди, які мають досвід зйомок, або мають там навчання в якихось театральних студіях чи приватних школах. Моделі діти. І е, актори масових сцен, ну це така трохи актори масових сцен не дуже дієва зараз категорія. Але по великому рахунку професійні непрофесійні актори, моделі діти. Е, ви е, реєструєтесь на порталі, створюєте свою персональну сторінку, додаєте туди фото і відеоматеріали, і таким чином всі кастинг директори, які користуються порталом, е, коли шукають актора за вашими параметрами віком, е, знаходять вашу сторінку. Е, Мають ваші контакти, відомотріалу відразу показують вас режисеру, і потім на етапі там потенційного кастингу контактують з вами. Запрошують це якби такий один шлях, який зараз найбільше працює на порталі. Що кастинг-директори самі шукають людей серед тобто, мовно вони заходять на портал, і там є якийсь фільтр, Знаєш, щоб там обратно, мовно да, тобто, фільтри, це класно. Там це. є власне пошук за різними критеріями. Uh -huh. Тобто, там там може бути володіння англійською, 30-35 років. Жінки з Львова, ну наприклад. Uh -huh. Тобто можна вибрати е, багато параметрів пошуку. Е, і е, якби, ну, це один пласт, власне, інший так. це е, кастинги, тому що на порталі не, якби, не так часто як е, могло б бути, тому що він розвивається все-таки ще. Але, тим не менш, з'являються е, кастинги. Наприклад, е, для фільму там е, запускається кастинг від, е, серед е, конкретної вікової категорії акторів. На, на конкретні ролі, і е, як тільки він запускається, всі актори, які підходять під е, ці параметри, е, отримують персональне сповіщення про те, що з'явився кастинг саме для них. Так. Е, таким чином вони е, ну фактично миттєво можуть побачити актуальну інформацію про з е, проекти і е, подати заявку. Тоді кастинг директор їх отримує е, ці заявки, і або додає їх в проект або віддаляє, і відповідно е, теж формує собі пул акторів, які е, потенційно розглядають Слухай, щодо порталу, теж заходив дивився. Він ти каже, зараз українською мовою ви ще хочете додати англійську. І в нас є англійська мова, вона просто не фіналізована ідеально. Ага. Тобто там немає блогу на англійській версії, але е, декілька моїх зарубіжних колег вже заходили на портал англійською. Клас. Тому що імена там перекладаються автоматично. Якась там персональна інформація е, теж е, є частина інформації, яку потрібно перекладати вручну. І це якби не завжди спрацьовує, наприклад, там персональна біографія, це те, що ще е, там фільмографія, це те, що треба ще обгрейднути. Ну але це по мірі розвитку порталу. І ну, якби буде доповнюватись. Ми okay, ну, ще хочу спитати: от скільки вже йому рік чи два дрімкасту від створення Да. два. От, а скажи, як взагалі зараз по розвитку цього порталу, да, і чи сильно вплинула пандемія, власне, на те, що більше людей почали а, юзатись да реєструватися і шукати нові можливості для а, пошуку проєктів? Поправочка. йому півтори роки. Півтори. Ага. Так, він в червні заснований, минулого року. Зараз насправді, ну тобто важко відповісти, тому що я, я якийсь певний час відслідковувала цей алгоритм. Зараз не можу сказати, що я постійно це роблю, але. Зараз на порталі зареєстровано вже три з половиною тисячі користувачів. Був якийсь період, поки там всі з самого початку зареєструвалися якась певна частина акторів. Під час пандемії, в принципі, мені здається, що в світі панувало у нині мало хто чим займатися. — Ніхто не але... хотів зніматися, да, нічого шукати. взагалі. — Ніхто нічого не знімав, фактично. Але я маю на увазі апогею так пандемія. Але зараз знову почало реєструватися дуже багато користувачів. Власне, ми не завжди встигаємо всіх ми. Тітєво навіть апрувати, тому що е, дуже багато з'являється анкет, але саме найважливіше, що потрібно розуміти, що для того, е, тобто е, в порталу є такі певні знаки якості, за якими ми власне партнерами з зарубіжними компаніями таким іншим, що для того, щоб е, пройти модерацію. Вона може тривати довго, якщо ви не додасте відеоматеріали, і якісне фото. Е, тому що це дуже принципово, що у, акту... ну, у будь-кого, хто реєструється на порталі, має бути портретне фото, якісне uh -huh. з прямим поглядом в камеру. Е, і так само обов'язково мають бути відеоматеріали. Це може бути шоуріл або відеовізитка. Е, власне, без цих елементів профілі не проходять модерацію, тому що ну, якби ми економимо час і кастам директорів, які е, мусять мати повну інформацію. Інформацію про актора, і так само ми, наприклад, запартнери цього року з європейською кастинг платформою Талента, тому деякі кастинг-директори, коли їм потрібні актори з України, заходять на наш портал з таленти. І нам теж важливо, щоб вони мали, ну якби як і українські, так і європейські мали повну інформацію про актора. Тому, якщо ви хочете зареєструватися, можна записати відеовізитку навіть на телефон. Важливо просто, щоб вас було видно і чутно. Ну, нормальне світло, но нормально якісь картинки. Окей, щодо самих акторів, буквально ще кілька хвилин у нас залишається. А щодо акторів, да? щодо акторів, ті, хто починає, власне, якщо людина просто захотіла, да сказала, я хочу в проект, що а, з чого можна почати? З чого ти б радила почати? З якоїсь самопроби, з якоїсь фотографії, і які навички найголовніше має бути у навіть у початківця, да? актора початківця? Mm -hmm. um... Я повторюсь дуже коротко. Потрібен акторський кейс, базовий фото-відеовізитка, це найважливіше. Потім для того, щоб знайти якісь перші початкові проекти, потрібно відслідковувати. Ну тобто, перш за все, зареєструватись на кастинг-порталах. Це Dreamcast, можливо, таленти, якщо ви володієте англійською mm -hmm. мовою, і якщо вас цікавить вихід там на якісь сусідні країни, бо буває, що шукають в Україні акторів для там. Не знаю, зйомок в Грузії. Так. Тому е, зареєструватися на кастинг-порталах дрімкасти, е, талант та Е, Потім е, відслідкувати всі групи в Фейсбуці, які займаються кастингами. По суті, достатньо написати слово кастинг в пошуку. Вистачає да, груп? Е, ну, є як мінімум Алла Самойленко, кастинг, кастинги України, кастинг Юа. Це ну, три групи, де там по 20-50 тисяч користувачів, де постійно кастинг-директори публікують кастинги. А, uh, Потім телеграм-канали, централ-кастинг, кастинг-директор Юа. Це, напевно, два такі найпрогресивніші канали, в яких uh -huh. щодня з'являється близько 10 кастингів. No, ну а, що, а що до навичок, Олі, навичок ясно, що акторська майстерність, де да, якщо ми скажемо, no, uh -huh. а якщо так конкретніше, да, от які дикція, не знаю, там зовнішні це все умовно, да, напевно, зовнішні. Це, це все не суттєво. Ну тобто несуттєво. дикція теж не завжди потрібна, е, суперпоставлена дикція, тому що якщо ми знімаємо там, наприклад, короткий метр чи повний метр, про, е, я не знаю. Прорабів no. <laughs> якихось араб скоріше потрібна відсутність дикції, ніж дикція. Тому якби це абсолютно не суттєво дуже важливо мати хороші акторські матеріали, тому що uh, ви економите час касну, ну тобто. Економити час – це з однієї сторони, але з іншої, в кастинг директорів дуже великий потік інформації. Uh -huh. Тобто вони запускають один кастинг, в них з'являється близько 500 повідомлень різних заявок. І якщо у вас там погане фото, немає фото, немає відеовізитки, все ще завгодно, то у вас, ну якби в таких особливо термінових потокових проектах, скоріш за все скіпають. Тобто, якщо у вас унікальний типаж і ви підходите випадково саме під цю авторську затію. Цього фільму то так, е, якби ви можете потрапити, і вас можуть попросити записати фото і відеовізитку. Але е, треба розуміти, що це е, якби такий дуже. Великий об'єм інформації і швидкий темп роботи. Оль, дякую тобі дуже. В нас час завершується. На жаль, але в принципі я думаю, ті, хто захотів, вже почув і почує, і побачить. Ольга Любарова була сьогодні з нами у проекті кіно Київ. Говорили про кастинг, кастинг в Україні, про дрімкасту і про можливості. Дякую, Оль, тобі розвитку більше класних проєктів, Ну а ми з вами вже побачимось наступного тижня. в проєкті кіно Київ. Якщо хочете в кіно серіали в рекламу, переглядайте цей випуск і вперед на проби. Майте класний бекстейдж. І бекстейдж, і бекграун такі а, серйозні слова для вас, і все у вас вдасться. До зустрічі, пока кіно Київ, Вікен, тижневий дайджест кіноподій за стійкою. Микола Полосі в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікен на Київ Ефем.